Це відео предназначене для медичних працівників і зосереджується на техніках голкової декомпресії для пацієнтів із напруженим пневмотораксом. Показанням до голкової декомпресії у постраждалих є підозра на напружений пневмоторакс. Симптоми можуть бути різними за ступенями тяжкості та відрізнятися між типами, але включають респіраторний дистрес, тахікардію, артеріальну гіпотензію, тахіпнею та ослаблення або відсутність одностороннього дихання. Голкова декомпресія. Перше. Виберіть і підготуйте місце введення. Стерилізувати, знеболити, якщо необхідно. А. Діти і худі дорослі. Друге міжребер'я по середньоключичній лінії. Б. Дорослі. Четверте або п'яте міжребер'я. Це рівень сосків у чоловіків на 2 пальці вище інфрамаморної складки у жінок. Друге. Введіть надголковий катетер 5-8 см залежно від розмірів пацієнта. Приєднайте до шприца об'ємом 10 мл у шкіру, спрямувавши голку трохи вище ребра. Аспіруйте під час просування, додавання фізіологічного розчину в шприц може допомогти розпізнати аспіроване повітря. Третє. Якщо при аспіпації є свідчення про потрапляння повітря в плевру, вийміть шприц і прислухайтесь до потоку повітря, що виходить. За необхідності просунути катетер. Четверте. Коли почуєте потік повітря, що виходить, вийміть голку з катетера та стабілізуйте сам катетер. Зверніть увагу, дуже часто катетер знаходиться поза плевральною порожниною в грудній стінці. Щоб зменшити цей ризик, введіть голку в середньопахвову лінію замість традиційної середньоключичної ділянки. Обов'язково перегляньте наші інші відео з конкретними діями, що призначені для фахівців із громадської безпеки та населення.